Прилуцький фаховий медичний коледж розпочинає вступну кампанію 2022. На перший у цьому році день відкритих дверей до навчального закладу завітали десятки випускників шкіл з міста та району. Юні абітурієнти мали можливість детальніше ознайомитись зі специфікою навчального процесу у коледжі та перспективами медичної освіти. Медична освіта – це широкі можливості, це широкі перспективи для працевлаштування наших випускників. Я з гордістю можу сказати, що наші випускники на сьогодні працюють не тільки у медичних закладах, в лікувально-профілактичних закладах. На сьогодні наші випускники мають можливість, маючи базову нашу освіту, працювати в сфері індустрії краси. Це спа-салони, це косметологічні салони, це реабілітаційні центри, це великі спортивні кіто-центри, тому що наші випускники можуть працювати масажистами, реабілітологами. Дівчатка мають можливість працювати у сфері індустрії краси. Маючи нашу освіту, наші студенти мають можливість точно так же вступити на другий-третій курс вищих навчальних закладів по нашому диплому і продовжувати свою освіту. До уваги абітурієнтів медичний коледж пропонує дві основні спеціальності – лікувальна та сестринська справа. Наш ліцензійний обсяг, він досить високий. Держзамовлення ми також цьому отримали більше навіть, ніж попередні роки. Після 9 класу ми приймаємо наших вступників на відділення лікувальна справа і відділення сестринська справа. Після 11 класу та для всіх інших, хто має бажання вчитися, ми приймаємо вступників на відділення сестринська справа. Вступники, які мають базову середню освіту, тобто випускники 9 класів, можуть реєструвати електронні кабінети для завантаження документів з 23 червня по 31 жовтня. А ось випускники 11 класів зареєструватися зможуть з 1 липня по 31 жовтня. Для наших вступників будуть обов'язково проводитися онлайн-консультації для того, щоб вони прийшли навчатися до нашого коледжу. Сама вступна кампанія, вона в цьому році трошки незвична. Незвична в тому, що для вступників після 9 класу теж необхідно реєструвати електронний кабінет з 23 червня. Але в нашому закладі є консультаційний центр, і якщо виникають якісь проблеми, якісь незручності, ми радимо, ми чекаємо тут для того, щоб прийшли до нас наші вступники, ми допоможемо, проконсультуємо і все, вирішимо всі питання. Як зазначає Тетяна Котляр, для вступу до коледжу на бюджетну основу в цьому році абітурієнтам необхідно пройти співбесіду лише з української мови і подати мотиваційний лист. На контрактну ж основу випускники шкіл подають тільки мотиваційний лист. Що таке мотиваційний лист? Необхідно розказати про себе, свої вподобання, свої хобі, чим ви займалися, ваші досягнення, що ви прагнете, де ви себе бачите в майбутньому, що хочете змінити в собі, в житті, в професії. Оце і є, я вважаю, мотиваційний лист. Для того, щоб його написати, також є у нас всі умови, ми допоможемо, розкажемо. За любою консультацією ми чекаємо у нашому закладі. Окрім двох основних спеціальностей, у коледжі діє і ряд додаткових. Відтак, на базі навчального закладу працюють курси масажу з одержанням сертифікату, проводяться навчання основам косметології, манікюру, педикюру та візажу. Додатково студентів на безоплатній основі готують до здачі ЗНО для подальшого вступу у вищі навчальні заклади. У нас додатково працюють курси, крім підготовки до ЗНО, у нас працюють курси естетичної косметології, нігтьової естетики, працюють курси масажу, тобто це дає іще додаткові кваліфікації для наших випускників. Вагомим здобутком навчального закладу є і перспектива продовження навчання з подальшим працевлаштуванням випускників за кордоном. Наш заклад розширює міжнародну співпрацю. Ми працюємо вже декілька років із Польщею, це місто Познань, це лікувальний центр, лікарня імені Іоанна Павла II у Познані та вища школа медсестринства. Наші студенти після закінчення, мають можливість вступити до вищої школи медсестринства у Познані, продовжувати одночасно і навчатися, і працювати. Приймаюча сторона, вона бере на себе повністю весь організаційний супровід, тобто це і проїзд, і виготовлення документів, і забезпечення житлом, і саме працевлаштування, воно входить саме у рамки цієї нашої співпраці.
Щодо студентського життя, учні коледжу відмічають достойний рівень навчання як за основними спеціальностями, так і за додатковими кваліфікаціями. Цей коледж, це вже родина. Це вже родина, коли ти вступаєш сюди, то це не просто навчання. Також у нас різні концерти бувають, це дуже цікаве навчання, практика, дуже гарні викладачі, дуже гарна інформація. В подальшому ви ж також вступаєте по контракту, тобто по контрактам, по нашому диплому в інші країни. Це дуже гарна можливість. Вирішила закінчити курси, які в подальшому планую приміняти для роботи. Також можна закінчити на другому курсі, та це як гарний заробіток для студента, так як вже починається анатомія і ми можемо працювати. Мені в коледжі дуже подобається, я взагалі все життя хотіла бути лікарем. Дуже хороший колектив вчительський. Тут дуже легко знаходити спільну мову так з викладачами, так би мовити. Після того, як закінчу коледж, я ще не знаю, ким я буду працювати. Певно, піду далі на якогось лікаря, я ще не вирішила на якого. Не знаю, просто завжди мене тягнула медицина, мені хотілося. День відкритих дверей для абітурієнтів проводили студенти коледжу. Розповідали необхідну інформацію і проводили екскурсії навчальним закладом. До того ж, кожен бажаючий мав змогу взяти участь у безпрограшній заохочувальній лотереї. Валерій Фурсо, Олександр Сова. Новини. Телеканал Прилуки.